У часи мого дитинства футболістів-ветеранів було легко ідентифікувати в першу чергу за зовнішнім виглядом. При першому погляді на Атіліо Ломбардо, Джузеппе Панкора, Нестора Сенсіні одразу було зрозуміло, що це не юні дебютанти. Але от скульно-брутальні часи вже давно пройшли, тому, наприклад, нинішній ветеран українського футболу Євген Коноплянка зовні та й за поведінкою більше нагадує тінейджера. Інша справа – головний герой цього відео. Олег Лужний з юних років мав вигляд суворого мужика, яким насправді і був. Мабуть, тому він головний претендент на звання найбрутальнішого гравця нашого футболу, який зробив собі ім'я титанічною працею, залізною волею та армійською дисципліною. Знайти кадри, де Олег Романович посміхається, виявилось не менш важко, ніж знайти відео з його голами. Але, звісно, Лужний став легендою не через це, а за невтомну та надійну роботу в захисті київського «Динамо», збірної України та лондонського «Арсенала», де він не давав спуску ні суперникам, ні товаришам по команді. По фізиці, працездатності та впливу на роздягальню Лужний є чи не найголовнішим у нашому футболі в історії. Масштабна особистість, яка співала гімн та розмовляла українською у таборі національної збірної часи, коли у скалічених радянським вихованням партнерів це викликало подив і скептичні посмішки. Бажаю здоров'я, друзі! Нарешті на YouTube-каналі Retro Football Ukraine розповідь про футболіста старої школи. Тут не буде інфантильних історій, як у випусках про Мілевського чи Коноплянку. Не буде опису алкогольних загулів, як у випадках про Рекуна та Матузалема. Також сьогодні обійдемось без тонкої технічної гри, як у матеріалах про Едмара та Михайличенка. Не буде і голів, як у випусках про Воробея та Вороніна. Зараз будемо дивитись на підкати, жорстку гру у відборі, надійність у захисті у виконанні залізної людини. Тому, хлопчики, відкладіть у бік айслати на мигдалевому молоці та чизкейк з полуничкою, бо сьогодні ми згадуємо, як грав Олег Лужний – мужик зі сталевими яйцями. Перед тим, як почати, попереджую, що варто підписатись на цей YouTube-канал та поставити лайк, а інакше увісні до вас прийде Олег Лужний і буде орати, наче він зробив ривок на 70 метрів, а ви не віддали йому пас на забігання. Партнер проєкту Retro Football Ukraine – Favbet. Олег Романович Лужний народився у Львові в 1968 році. Виховувався суворий хлопчина у львівському спортінтернаті, де з ним ріс герой одного з наших перших випусків Іван Гецько. Команда 68-го року була в повному порядку і виграла чемпіонат Союзу серед інтернатів, тому всіх талантів розібрали по командах майстрів. Захисник Лужний поїхав у Луцьк, де його у місцевому Торпедо чекав починаючий тренер Мирон Маркевич, якому асистував Віталій Кварцяний. Тут не по роках міцний витривалий захисник одразу став основним, чому сприяв ліміт на молодих гравців. В тодішній другій лізі Союзу в домашній грі у старті повинні були грати два гравці до 19 років і один на виїзді. Потужна статура, генетика та видатні фізичні дані дозволили Лужному впевнено себе почувати на дорослому рівні, і за 3,5 роки він зіграв 88 матчів в чемпіонаті, в яких забив один гол. Важливу роль у кар'єрі Лужного в той період зіграв ветеран Степан Юрчишин. Легенда Карпат тоді завершувала кар'єру, але попри це відгукувалась на пропозиції амбіційного хлопця постійно виходити і додатково працювати з м'ячем у вільний час. Влітку 1988 року футболіст йде віддавати долг отечеству шляхом виступів за львівський спортивний клуб армії, який тоді грав у першій лізі СРСР. Тут також добре себе показав і мав дві пропозиції з вищої ліги – від Шахтаря та Чорноморця. І хоча вже пакував речі в Одесу, доля готувала більш потужні зміни. На гру СКА «Розсільмаш» прийшов легендарний Михайло Коман, щоб подивитись для київського «Динамо» форварда ростовчан Олега Матвієва. Але більше його вразив Лужний, тож Михайло Михайлович рекомендував Лобановському саме кремезного захисника, тому в січні 89-го Лужний переїхав у Київ. Опинившись серед легендарних футболістів, молодий львів'янин швидко отримав прізвисько «Брігель» за схожість манери гри з відомим німецьким футболістом Ганс-Петером Брігелем.
Легендарні навантаження Лобановського на зборах Лужний переніс досить легко, тому з перших матчів сезону 89 став залізним гравцем основного складу і відіграв в підсумку більше, ніж будь-хто з партнерів – 29 матчів. Дебютний сезон на найвищому рівні вийшов дуже вдалим. Захисник отримав звання кращого новачка чемпіонату СРСР, але чемпіонство все ж поїхало в Москву, а кияни обмежились бронзовими нагородами, пропустив перед собою ще й Дніпро. До речі, проти дніпрян в березні він видав перший топ-матч, організував єдиний гол в матчі. Лужний стрімко увірвався у вищу лігу і на цьому підйомі одразу влетів у національну збірну СРСР. Олег дебютував у червоній футболці з 4 літерами на грудях 26 квітня 1989 року у Києві проти збірної Німецької Демократичної Республіки. Це був матч відбору до Мондіалю в Італії, а на трибунах зібрались 100 тисяч глядачів, що однак ніяк не бентежило дебютанта, який лише за 10 місяців до того виступав у другій лізі. Збірна Союзу впевнено перемогла 3-0, а правий захисник зіграв так, наче протистояв горлівському Шахтарю чи харківському Маяку, а не Матіасу Замеру та Ульфу Кірстену. В тому році Олег ще 5 разів зіграв за головну збірну, а окрім цього приклав руку і ногу до успіху молодіжної збірної СРСР. Підопічні Сергія Радіонова стали чемпіонами Європи з незвичним для наших днів форматом проведення турніру протягом 2 років. Лужний грав в обох чвертьфіналах з західними німцями та в 2 півфіналах зі шведами, однак обидва фінали проти Югославії, на жаль, пропустив. Совєтська молодь на чолі з Мостовим, Канчельськісом та Добровольським двічі впевнено переграла балканців, за яких грали майбутні зірки європейського футболу Бобан, Просінечки та Міятович – 4-2 та 3-1. Кубок команда отримала після 2-го матчу в Сімферополі на стадіоні «Локомотив», але заслужену нагороду Лужному не передали. УЄФА видала лише 16 медалей, при тому, що в турнірі прийняли участь більше 30 гравців з усього СРСР. Однак статус чемпіона Європи Олег отримав поправу. Ще один матч Лужного у складі національної збірної хоч і не був таким, що увійшов у реєстр навіть товариських, але був досить унікальним і знаковим як мінімум для Совєтського Союзу. 28 червня великий Олег Блохін зіграв свій прощальний матч на рідному Республіканському, відігравши по тайму за збірну СРСР та збірну світових зірок, та попрощався з кар'єрою футболіста. Молодий Лужний і в такому матчі відпрацював на совість 50 хвилин. Восени Олег дебютував у Єврокубках. Перші 2 раунди кубкової фази венгерським МТК та чехословацьким Банніком пройшли на ура і не створили киянам особливих проблем. А ось зустріч з представником найсильнішого чемпіонату світу італійської серії А стати простою не могла. В першому визнаному матчі проти Фіорентини єдиний гол забив Роберто Баджо. Цей точний удар з пенальті головної зірки фіалок став вирішальним і в усьому протистоянні. У Києві динамівці не змогли забити і завершили виступи в турнірі. 1990 рік розпочався з товариського турніру «Кубок Мальборо», що проходив в Лос-Анджелесі. Збірна СРСР готувалась до чемпіонату світу через таке незвичне турне і спочатку програла по пенальті колумбійцям, а в матчі за 3-є місце обіграла команду Коста-Рики. Навесні Олега турбує коліно, тому приймається рішення зробити операцію на меніску, щоб встигнути набрати форму до Мондіалю. Але сталося не так, як гадалося. Втілився класичний совєтський сценарій. У високих кабінетах Федерації футболу місце в заявці на турнірі в Італії замість Лужного отримав захисник московського ЦСКА Сергій Фокін, який в свою чергу не вийшов на матч 2-го туру проти Аргентини через проблеми зі спиною. І хоча сезон особисто для нашого героя вийшов неоднозначним, він вперше став чемпіоном і володарем Кубка СРСР. Доробок у завоюванні золотих медалей – це 12 матчів, частина з яких – виходи на заміни. А у вирішальній грі на кубок проти Локомотива Юрія Сьоміна провів на полі лише 7 хвилин. У 1991 році тренером збірної вже був Анатолій Бишовець, який Лужного не викликав, хоча той знову повернув кондиції і відпахав 28 матчів в чемпіонаті.
Динамо, щоправда, ні за складом, ні за грою не нагадувало себе кількарічної давнини і посіло п'яте місце в чемпіонаті СРСР, останньому в історії. А поки страна Совєтів розвалюється, саме час нагадати вам про сторінки Retrofootball Ukraine у Телеграмі та Інстаграмі. Там цікаво, як і на цьому ютуб-каналі, тільки щось пізнавальне і ностальгічне з'являється кожен день. Посилання на соцмережі знайдете в описі під відео. Чесно кажу, вам сподобається. Україна стає незалежною. Рівень футболу обвалюється, тому важко собі навіть гіпотетично уявити, що у Динамо буде хоч якась конкуренція. Проте під керівництвом Анатолія Пузича омолоджена команда примудряється провалитись на усіх фронтах у першому скороченому сезоні. В одній четвертій фіналу Кубка за сумою двох матчів вилітають від запорізького Торпедо, а незабаром втрачають і чемпіонство. Свою групу виграють впевнено і на золотий матч проти Таврі виходять просто забрати своє. Але на стадіоні Україна у Львові сталася гучна сенсація. Сімферопольці перемогли 1-0, а Лужний ладен був перебити партнерів, які дали Сергію Шевченку забити чемпіонський гол. У останньому в історії розіграші Кубку європейських чемпіонів динамівці пройшли в перших раундах фінський Хік та данський Бронбю. А ось на груповому етапі суперники були помітно сильнішими. В групі з Барселоною, Бенфікою та Спартою кияни посіли останнє місце, набрав 6 очок, що об'єктивно було досить непоганим показником. У 1992 році стали ще дві визначні події у житті Олега. Він одружився на дівчині Елеонорі, яка була подругою дружини Андрія Баля, а також вперше зіграв за національну збірну України. В історичному першому матчі в історії Олег відіграв 90 хвилин в Ужгороді проти угорців, та, на жаль, наша команда розпочала свою історію з поразки 1-3. Цікаво, що другий свій матч за головну команду правий захисник зіграв аж через 2 роки, пропустив наступні 9 матчів. В першому повноцінному українському сезоні 92-93 Динамо з великим напруженням, але зробило золотий дубль. В чемпіонаті Лужний відіграв 26 матчів і навіть забив 3 м'ячі, а чемпіонський титул кияни вирвали з рук Дніпра, з яким набрали однакову кількість очок, але випередили тих за додатковими показниками. В фіналі Кубка обіграли Карпати 2-1. А Олег цей матч провів з капітанською пов'язкою, і саме він здійняв над головою трофей. В Єврокубках Динамо в ті часи виглядало сумно. В Кубку УЄФА завдяки героїзму Віктора Леоненка пролізли віденський Рапід, але від Андерлехта болісно отримали по зубах. 2-7 за сумою двох зустрічей. В сезоні 93-94 домінація головного клубу України вже починає відчуватись чітко, тому друге чемпіонство вдається виграти без особливих проблем. Не проблемою для Лужного є гра без замін. Залізна людина відпрацьовує чемпіонат від першої до останньої хвилини в усіх 34 матчах. Як бонус – 1 гол та 4 асисти від правого захисника. А от в турнірах на виліт вийшло гірше середнього. Виліт Ведвереса в Кубку України – це, звісно, справжня ганьба. А от в Лізі чемпіонів не підфартило жеребом. Протистояння з Барселоною Йохана Кройфа розпочалось оптимістично. Вдома на Республіканському кияни перемогли 3-1, граючи майже весь матч в 10-х. А от на Камп Ноу каталонці шансів українцям не залишили і взяли гору 4-1. У сезоні 94-95 Лужний активно грає біля чужих воріт і у 24 матчах вищої ліги має 4+4 по системі гол плюс пас. В Єврокубках поки все виглядає досить безперспективно. В групі шансів немає зовсім, але єдина звитяга має статус культової і з часом лише набрала ваги. Перемога в першому турі над Спартаком 3-2 стала емоційним піком у тій єврокомпанії. Далі були поразки від Баварії, ПСЖ та того ж таки Спартака.
В 94-му році Лужний повертається у збірну і грає ряд товариських матчів та починає з командою перший відбірковий етап – до Чемпіонату Європи в Англії. Однак збірна, як і весь український футбол, ще сира, тому навіть не намагаючись боротися з італійцями та хорватами, пропускають перед собою ще й Литву. В наступному сезоні Лужний все частіше грає за клуб з капітанською пов'язкою, здобуває чергове чемпіонство і другий Кубок України. Але головна подія сталася у міжнародних матчах і зганьбила «Динамо» на всю Європу. На груповому етапі Ліги чемпіонів кияни стартували з перемоги над Панатінайкосом і знаменитого шубного скандалу, після чого клуб було відсторонено від єврокубкових змагань. Але, як пам'ятаємо, зусиллями Леоніда Кравчука та Віктора Медведчука тривалої дискваліфікації вдалося уникнути. Тож в сезоні 96-97 «Динамо» розпочинає нову єврокубкову кампанію. І робить це так, що, можливо, краще було б ще сезончик посидіти на дискваліфікації. З кваліфікації Ліги чемпіонів динамівців в жорсткій манері викинув віденський «Рапід». Після домашньої перемоги 2-0 австрійці в Києві, пропустивши швидкий гол від Калітвінцева, відповіли 4 рази вже до 60-ї хвилини матчу. А у першому раунді Кубка УЄФА кияни вилетіли від скромного швейцарського «Ксамаксу». Після домашніх 0-0 український клуб програв на виїзді 1-2. Лужний в цій грі записав на свій рахунок асиста Максимова та вилучення. Після провалу на міжнародній арені «Динамо» відчуває проблеми і у внутрішніх змаганнях. І якщо ряд невдалих результатів в чемпіонаті все ж не вплинув на лідерську позицію гегемона, то чергова бліда гра восени 96-го призвела до виліту з Кубка. У серії пенальті білосині програли в Вінницькій Ниві 1/8 фіналу турніру. Стало очевидно, що Йозеф Асаба буде замінено після першого кола. Взагалі, після здобуття незалежності, головний клуб країни, окрім Йозефа Йозефовича, очолювали Пузач, Павлов, Онищенко та Фоменко. І саме з останнім, холодним та жорстким Михайлом Івановичем, нашому герою подобалось працювати найбільше. Взимку Лужного чекали на перегляд в червоній частині Ліверпуля, і вже навіть були куплені білети на січень, однак переїзд на Туманний Альбіон довелось відкласти через повернення у Київ Валерія Лобановського. Зі старої ще радянської команди в строю був тільки Лужний, якого Метер попросив залишитись, щоб допомогти побудувати нову суперкоманду. Олег, пам'ятаючи, хто дав йому в юності шанс заграти на найвищому рівні, звісно, погодився. До речі, окрім Ліверпуля, у той час ним почав цікавитись лондонський Арсенал, а пізніше правий захисник навіть підписав контракт з Бенфікою. Однак після дзвінка Григорія Суркіса повернувся у Київ, адже лісабонці мали фінансові проблеми, в зв'язку з чим президента «Червоних Орлів» пізніше посадили за грати. А поки навесні 1997 року «Динамо» здобуло перше українське чемпіонство Лобановського і продовжило швидке перевтілення в команду європейського топ-рівня. В тому ж році національна збірна України вперше знаходиться в кроці від виходу на великий турнір, але мрія про поїздку на Мундіаль у Франції розбивається об неймовірне покоління талантів збірної Хорватії, які на самому турнірі візьмуть бронзу. Зате в Єврокубках «Динамо» нарешті показало себе у всій красі. На груповому етапі біло-сині посіли перше місце у міцній групі з ПСВ, Ньюкаслом та Барселоною. Лужний пропустив через травму весь вересень, тому мав проблеми і зі здоров'ям, і з фізичною формою. Пропустивши гру першого туру в Ейнховені, вийшов у старті вдома на Ньюкасл, але ще в першому таймі відчув дискомфорт і попросив заміну. Далі були дві гри проти «Барси», які золотими буквами вписані у історію київського клубу. Лужний в обох матчах проти каталонців провів на полі трохи більше тайму. На Олімпійському відіграв 62 хвилини, а на Камп Ноу був замінений на 58 хвилині. Не все гаразд було зі здоров'ями навесні. Захисник пропустив 10 матчів чемпіонату, обидва півфінали та фінал Кубку, а також матч-відповідь однієї четвертої фіналу Ліги чемпіонів. В
першій грі проти Ювентуса, яка завершилась нічию 1-1, він відіграв 70 хвилин. А матч-відповідь в столиці України пропустив, і туринці перемогли 4-1. Спробувавши смак великих перемог і відчувши, що «Динамо» цілком може відповідати найвищому європейському рівні, команда увійшла у наступний розіграш Ліги чемпіонів ще з більшими амбіціями. Хоча старт групового етапу видався вкрай важким. Спочатку програли у Греції Олімпіакосу 1-2 і зіграли в нічию вдома з Ланцом 1-1. Третій-четвертий тур довелось провести проти фаворита групи лондонського «Арсеналу», і для Олега Лужного ці матчі стали своєрідним переглядом, а скоріше остаточним аргументом для керівництва канонірів в необхідності запрошення українця у свій клуб. І на Вемблі, і на Олімпійському він зацементував свій фланг і досить успішно ходив до чужих воріт. В Лондоні закрив зіркового Марка Овермарса і відзначився чудовим порятунком своїх воріт після удару якраз нідерландця. А в кінці гри заробив і виконав штрафний, який завершився голом Риброва – 1-1. У Києві подібний стандарт призвів до гольової передачі Лужного на Головка. І в підсумку динамівці відсвяткували яскраву перемогу 3-1, а Арсен Венгер пересвідчився у якостях правого захисника українського клубу. Динамо посіла перше місце в групі, після чого легендарно пройшло мадридський Реал, та не менш легендарно зупинились за крок до фіналу, програвши другий матч мюнхенській Баварії. Після такого перформансу зірки Динамо стали ціллю для багатьох європейських клубів. І, звісно, інтерес до Лужного був на високому рівні, незважаючи на те, що на той момент йому вже було 31. Логічно, що скіли Олега найбільше підходили для англійського чемпіонату, тож він вирушив на Туманний Альбіон, де пройшов недогляд в Ньюкаслі. Але контракт не був підписаний через деякі сумнівні пункти в угоді. Тож розчарований гравець вже збирався повертатись у Київ, але одразу три місцеві клуби готові були забрати легіонера до себе. Це Мідлсбро, Вестхем та Арсенал. Останні бачили в динамівці заміну Лі Діксону, адже каноніри потребували омолодження складу. Так, я не помилився, у Києві Лужний був дядьком-ветераном, але в Лондоні захисна лінія в обличчі Діксона, Мартіна Кіоуна, Тоні Адамса та Найджела Вінтермьорна була більш віковою. Трансфер обійшовся англійському клубу в 3,5 мільйони фунтів, хоча, звісно, окрім віку, були побоювання через незнання мови та складнощі в адаптації людини з совєтським менталітетом. І перші півроку у цьому плані пройшли очікувано важко, однак через півроку легіонеру вдалося влитись в колектив, і по зізнанням героя цього відео, наступні роки стали найкращими у його житті. Проживаючи в районі Хай-Барнет, поруч з Патріком Віра та Марком Овермарсом, українець потрапив у інший світ в порівнянні з Україною 90-х. І серед інших плюсів столиці Великобританії легко міг зустріти на вулиці зірок, як Шерон Стоун чи Рікі Мартін. Але головною проблемою акліматизації новачка стало звикання до гри Арсенала в захисті у лінію, тоді як вдома він звик грати з страхуючим захисником, якого в ті стародавні часи називали ліберо. З часом і з тренуваннями, під час яких доводилось ходити з партнерами, тримаючись за нитку, навик гри у більш сучасний футбол прийшов. Швидкості, на яких грали в АПЛ кожні вихідні, теж стали відвертим шоком, тому перші місяці Лужний мав дуже набагато ігрового часу. Дебют українця в червоній формі канонірів прийшовся на статусний матч. Арсенал відкривав сезон матчем за Суперкубок Англії проти свого головного конкурента наступних років Манчестер Юнайтед. На Вемблі підопічні Арсена Венгера перемогли 2-1, а Лужний вийшов на 88-й хвилині матчу і встиг зірвати овації своїх вболівальників, коли перепаяв капітана «Червоних дияволів» Деніса Ірвіна, заробив при цьому кутовий. Таким чином отримав бойове хрещення і перший трофей у новій для себе країні. Дебют в прем'єр-лізі відбувся в другому турі у виїзній грі проти Дербі Каунті.
вийшов на заміну на 74-й хвилині замість Нванко Кано і намагався допомогти партнерам втримати переможний рахунок, хоча й виглядав у ці 16 злишком хвилин, прямо кажучи, не дуже органічно. Через місяць вперше вийшов у стартовому складі Арсенала. В першому матчі першого групового етапу Ліги Чемпіонів проти Фіорентини відіграв 90 хвилин на Артеміо Франкі. Досить надійно, хоч і не без кількох помилок, та найголовніше без пропущених голів 0-0. Вдруге в Лізі Чемпіонів зіграв в шостому турі проти АІКа, однак перемога в тій грі не дала нічого. Фіорентина та Барселона випередили лондонців, які продовжили виступати в Кубку УЄФА. Там Олег відіграв два повні матчі проти Депортіво 1/8 фіналу та два повні матчі 1/4 проти Вердера. Однак півфінали проти Лансо пропустив, а вирішальну гру проти Галатасарая дивився з лави запасних. Арсенал, до речі, фінал з стамбульцем, очолюваним Фатіхом Терімом, програв. В чемпіонаті Арсенал також пропустив перед собою до трофею лише одну команду, хоча боротьби у тому сезоні не було. МЮ і сер Алекс Фергюсон забрали трофей, випередив конкурента на 18 очок. Новачок Лужний провів 21 матч, 16 з яких у стартовому складі, і доклав руку до двох голів. В прямому сенсі руку. Один аут в грі проти Уотфорда перетворив у гол Нванко Кано, а другий призвів до пострілу Еммануеля Петті у ворота Вестхема. Після завершення сезону 99-2000 більшість гравців Арсенала поїхали на чемпіонат Європи, а Олег відправився у відпустку через поразку в стиках від словенців. Першу гру під кодовою назвою «Сашко, де ти гуляв?» капітан команди пропустив, а друга на засніженому полі Олімпійського складалась як слід до 77-ї хвилини, коли рахунок зрівняв Міралем Павлін. 1-1 – на той момент найбільш болючий момент у історії головної команди країни. За місяць до того збірна України також зіграла 1-1, і це вже один з найприємніших моментів у історії нашої команди і дотепер. В московських Лужниках уродженець Львова бився з принциповим суперником, одвічним ворогом, як і варто битись капітану збірної. Ціна тієї нічиї зросла трохи пізніше, хоча й на той момент зробила щасливою всю країну. Наступний сезон Олег розпочав дуже добре, хоча до конкурента за місце на фланзі захисту Діксона Венгер купив молодого камерунця Лорена. В перших 19 турах українець зіграв 15 матчів, лише двічі вийшовши на заміну. Єдину гольову передачу Лужний зробив у матчі на Хайбері проти Ковентрі, коли довгою передачею кинув прорив Сільвена Вільтора. В Лізі Чемпіонів Лужний також починав як гравець основного складу. Тут на першому груповому етапі зіграв у перших 5 матчів без замін проти Спарти, Лаціо та Донецького Шахтаря. А от на останню гру в Донецьку не поїхав, адже вона вже нічого не вирішувала. Але така ідилія, на жаль, довго не протрималась. І в кінці осені, на початку зими, серія невдалих матчів привели футболіста збірної України на лаву запасних. Другий груповий етап Олег і команда розпочали катастрофічно. Вояж в Москву на Лужники приніс негативні емоції. Спартак розгромив англійців 4-1, у тому числі завдяки невдалим діям Лужного. Далі була результативна нічия з Мюнхенською Баварією 2-2, при тому, що в другому таймі Арсенал вів у рахунку в 2 м'ячі і нічого не віщувало біди. В чемпіонаті були дві конкретні гри, після яких сезон для Лужного було змарновано. В 19-му турі Олег невдало грає на Енфілді в першому таймі і після перерви на поле не повертається. Зараз важко сказати, чи то через свою нервову, невпевнену та відверто провальну гру, чи через удар у спину від Ніка Бармбі, але судячи з повтору, все ж через пошкодження.
Як би то не було, наступний раз в Прем'єр-лізі захисник з'явився аж через 2 місяці. І, на жаль, повернувся під історичний у негативному сенсі матч для Арсеналу. Приїзд на Олд Траффорд в лютому 2001-го – це класика АПЛ. Червоні дияволи розірвали канонірів 6-1, хоча погана гра нашого героя сховалась в тіні легендарного провалу латвійця Ігорса Степановса, який зіграв історично провальний матч. До кінця сезону залишалось 10 матчів, 7 з яких пройшли без українця, і ще в одному він провів на полі 8 хвилин. Чемпіоном знову став МЮ, обійшовши підопічних Венгера на 10 очок. За тим, як партнери вилітають з 1/4 фіналу Ліги Чемпіонів від прекрасної Валенсії Гектора Купера, українець спостерігав з лави запасних. Також без його участі пройшли вирішальні стадії Кубка Англії, де у фіналі представник Північного Лондона програв Ліверпулю. Збірна України тим часом зі слоганом «Наша мета 2002» рвалась на Мундіаль у Японії та Південній Кореї. Але після другого місця в кваліфікаційній групі потрапила в плей-офф на німців. І якщо у Києві все було рівно і по грі, і по результату, то в Дортмунді можна було роз'їжджатись по домам вже на 15-й хвилині. До того часу Бундестім тричі пробила Максима Левицького і заслужено забронювала путівку на чемпіонат. Сезон 2001-2002 став для Лужного дзеркальним відображенням минулого. Тепер вже за 19 турів в Прем'єр-лізі він зіграв один повний матч і двічі вийшов на заміну. Але з 20-го туру став основним і відіграв до кінця у цьому статусі, пропустивши через пошкодження лише 4 матчі. Манчестер Юнайтед після 3 тріумфальних сезонів врешті просів і зайняв 3-тє місце. Арсенал став чемпіоном, випередив Ліверпуль на 7 очок. Олег Лужний став першим чемпіоном Англії з України, і це досягнення трималось аж до 2018 року, коли його повторив Олександр Зінченко. Лужний відіграв у тріумфальному сезоні 18 матчів, лише 2 з яких не з перших хвилин. Єдиний гольовий пас оформив у Лестері, зробивши фірмове забігання і подачу на Джованні Ван Бронхорста. В Кубку Англії каноніри також тріумфували, але, на жаль, в півфінальному матчі проти Мідлсбро на Олд Траффорд українець в одному з епізодів отримав неприємну травму, через яку пропустив кілька тижнів, під час яких і відбувся переможний фінал проти Челсі. До речі, в роздягальну гравця транспортували на незвичній тачанці, що більше нагадує нашу Кравчучку. Щодо Ліги Чемпіонів, то там Лужний, м'яко кажучи, не сяяв. На цей раз перші 5 турів групового етапу пройшли без нього, а перша поява в заключній грі проти Шальки обернулась провалом. Вже на 2-й хвилині з його флангу прийшов гол, а на 17-й в неігровому епізоді Олег розбив нос Йоргу Беме, за що отримав пряму червону картку і 4 матчі дискваліфікації. Повернувся він на 2 заключні матчі групового етапу проти Депортіво та Ювентуса. Обидва матчі були програні, а в Турині Марсело Салаєта забив єдиний гол, виграв боротьбу саме у Лужного. Сезон 2002-03. Роки беруть свої, але ветеран продовжує приносити користь своїй команді, яка знову влаштовує гонку за трофеєм з Манчестер Юнайтед, яка на цей раз завершується фінішем на 2-й сходинці. Лужний частину матчів пропускає через травму, але грає пристойні 18 матчів, в 6 випадках виходячи на заміну. За традицією робить один гольовий пас, зробив забігання і отримав пас від Анрі, після чого асистував Сільвену Вільтору, який забив переможний гол у ворота Ньюкасла. В Лізі Чемпіонів зіграв 4 матчі, останній з яких проти Роми на стадіо Олімпіко. За добу до гри українець ледь ходив, але завдяки клубним лікарям він дивом зіграв і віддав гольову передачу на Анрі, який в той вечір зробив хет-трик. До речі, це була єдина перемога лондонців на 2-му груповому етапі і, відповідно, єдиний матч Олега на цій стадії. Цей матч став 73-м і останнім для нього в Єврокубках і 41-м в Лізі Чемпіонів.
17 травня 2003 року Олег Лужний зіграв останній матч за лондонський Арсенал та попрощався з вболівальниками. І зробив це дуже красиво. У фіналі Кубка Англії підопічні Венгера зустрілись з Саутгемптоном на стадіоні Міленіум в Кардіфі. Протягом турніру українець зіграв тільки у першому раунді проти Оксфорда, а в наступних 5 протистояннях участі не приймав. Однак на вирішальну гру французький наставник довірив ветерану місце в центрі захисту. І Лужний віддячив за довіру, відіграв, можливо, свій найкращий матч у англійській біографії. Олега було визнано найкращим гравцем матчу, і він попрощався з Арсеналом, здобув Кубок країни. Другий Кубок Англії і п'ятий трофей з канонірами. Дуже непоганий показник. Влітку 2003-го 35-річний гравець отримує пропозицію від Іпсвіча з чемпіоншипа. Але хоче грати на елітному рівні, тому відмовляє і відгукається на запрошення Вулверхемптона, який якраз підвищився у класі. У Західному Мідленді Лужного зустріли з українським колоритом від місцевої діаспори і, в принципі, приємні враження на цьому завершились. Вовки весь сезон плелись на дні таблиці і в підсумку повернулись назад у чемпіоншип. Власні думки про це з'явились ще з першого туру, у якому, власне, Лужний дебютував. Підопічні Дейва Джонса горіли на виїзді Блекберну 1-3, а на 72-й хвилині на полі з'явився українець. Проблема в тому, що у господарів паралельно вийшов на поле Енді Коул, який на пару з Двайтом Йорком згадав на 15 хвилин кращі роки в Манчестері. Заключні 15 хвилин Лужного і партнерів було відверто шкода. І добре, що Роверс обмежились 5 забитими м'ячами, по грі там могло бути під десяток. Наступні 14 турів Олег спостерігав то з лави запасних, то з трибуни. І з'явився на полі аж в грудні, а восени встиг попрощатись з національною збірною України. Матч останнього туру відбору на Євро-2004 проти іспанців став сумною крапкою міжнародної кар'єри легенди українського футболу. В активі капітана 52 матчі у складі головної команди країни. І він досі вважається найкращим правим захисником в історії нашого футболу. Якщо ви хочете прямо зараз написати про Караваєва, Федецько чи ще когось, то певно ви занадто молоді. Повертаємось в Англію, у Бірмінгем, де проти місцевої Астон Вілли Лужний вдруге виходить у склади Вовків в АПЛ і вперше в основі. Виглядає, звісно, важкувато, що особливо кидається в очі під час першого голу господарів. Поразка 2-3 нікого не дивує, але ще найголовніше, Олег бронює місце у складі на наступну гру. Ностальгічне повернення на Хайбері і аплодисменти від вболівальників перед грою – це єдине, що ввічливо міг запропонувати непереможний Арсенал сезону 2003-04. А далі Лужний побачив те, що бачив 4 роки, граючи на півночі Лондона. Каноніри робили на полі все, що хотіли. Хоча ветеран намагався зберегти обличчя, між іншим ледь не відірвав ногу бразильцю Еду. Грати проти праймового Анрі – це утопія. Особливо, коли тобі 35 років, що наглядно було показано в кінці зустрічі. 3-0, могло би бути і гірше. А через 2 дні Лужний знову вийшов у старті і допоміг Вулверхемптону здобути перемогу 3-1. Перша і остання перемога українця в помаранчевій футболці в АПЛ. Через тур зіграв другий тайм програному матчу проти Чарльтона і знову перестав з'являтись на полі. На цей раз після 14 пропущених матчів несподівано з'явився у стартовому складі на гру проти Бірмінгема. Та гра відбулась 25 квітня 2004 року і стала останньою для Олега Лужного в англійській прем'єр-лізі. Відіграв 60 хвилин і пішов за рахунку 2-1 на користь бірмінгемців, які забили другий гол після помилки українця при створенні штучного офсайду. Та партнери все ж зуміли звести матч до нічиєї. Відігравши 6 матчів в чемпіонаті, 2 на Кубок Англії та 2 на Кубок Англійської ліги, Лужний покинув Вулверхемптон та повернувся у Лондон.
Там певний час був в заявці клубу «Баронет» з англійської трясовини, але на полі так і не з'являвся. В 2005 році Лужний став граючим головним тренером латвійського клубу «Вента», в який запросив Олександра Хацкевича, Юрія Беньо та Мацея Налєпу. Відіграв останні 9 матчів в кар'єрі і разом з товаришами покинув клуб, який зіштовхнувся з фінансовими проблемами. Далі повернувся у Київ, де з 2006 по 2012 рік почав працювати у тренерському штабі київського «Динамо», допомагаючи Дем'яненко, Сабо, Газаєву та Сьоміну. А двічі, восени 2007 та восени 2010, виконував обов'язки головного тренера. В цей період вкотре довів, що є залізною людиною, коли на зборах 2011 році провів 80 хвилин товариського матчу проти віце-чемпіона Словаччини Сенниці. Олегу Романовичу на той момент було вже 43. В сезоні 12-13 очолює Сімферопольську «Таврію» і працює в Криму один рік, а команда посідає 11 місце з 16 команд. В 2016 році стає спортивним директором «Карпат», а на наступний рік повертається в «Динамо», щоб асистувати головному тренеру клубу Олександру Хацкевичу. Зараз Олег Романович працює на посаді, яка називається «Голова комітету професіонального футболу УАФ». Ось такою на даний момент є біографія брутального Олега Лужного. Людини, що знайшла себе в футболі при різних епохах. Справжня легенда нашого футболу і особлення олдскульного футболу, в якому не було місця татуюванням блакитних метеликів на шиї. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте йому лайк, підпишіться на канал і очікуйте на нові інформативні випуски на Retro Football Ukraine.